Це мобільна бригада паліативної допомоги. На перший виїзд до пацієнта з важким діагнозом вони вирушають у трьох, аби визначитись, чиєї саме допомоги в подальшому потребуватиме хворий, пояснює завідувачка відділення мобільної бригади паліативної допомоги Олена Тарчинська. В нашу бригаду входить лікар, медична сестра та соціальний працівник. Це медична, психологічна і соціальна допомога нашої мультидисциплінарної команди. Медбрат Олександр Говорун нині йде до пацієнтки сам. Людмила Степанівна хвора на діабет, а восени зламала ногу у стегні. Дотепер ходити самостійно не може. Під час першого візиту бригада паліативної допомоги визначила, що насамперед жінка потребує підтримуючих ін'єкцій за основним захворюванням. Зараз я вам зроблю кольчик від діабету для покращення стану. Мені якраз зараз трохи стало гірше. Я шукала навіть медсестру, щоб мені зробили капельниці. Ну, знайшла я ту службу, слава Богу, дякувати. От мені вже 3 дні роблять уколи от, на дому. Капельниці ставить, бо я спустити з 5-го і поїхати в лікарню я не можу. Жінка хоче змінити ходунки на милиці. Знайти їх – задача соцпрацівника. Григорій Ратушняк задля цього зв'язується із службами соцзахисту населення. Насамперед хворі потребують соціального супроводу. Як показали перші виїзди, потреба у паліативній допомозі у Хмельницькому є. Про це розповідає медбрат Олександр Говорун. Якщо є такі люди, що треба ходити кожен день, є по потребі, що раз в місяць, а є таке, що щонеділі. До нас звернувся чоловік 28-го року народження з переломом шийки бедра. І над ним опікувалася його дружина 33-го року народження, вона перенесла інсульт. Коли ми прийшли, коли це вияснилось, то вона попросила теж поставити її на облік. Вона дуже зраділа, що поставили її на облік і можемо обслуговувати їх обох. Наразі бригада обслуговує 12 паліативних хворих і шукає у штат психолога.